Захисні комбінезони, маски чи респіратори, окуляри, шапочки, рукавички, бахіли, у повній амуніції зустрічає персонал медичного центру «Діамет» своїх відвідувачів. Вдома не було температурки у вас? Ні, не було. А ви до кого? Температурний скринінг, опитування про стан відвідувача, історію та направлення до лікаря. Після цього допуск при наявності масок до реєстратури через оброблений дезінфектором коврик, обробка рук та бахіли поверх взуття. Ось так працюють під час карантину в Діамеді. У зв'язку з пандемією коронавірусу тут забезпечують швидку та якісну діагностику за допомогою сучасного обладнання. Це рентген-кабінет з цифровим рентген-діагностичним апаратом «Аполло Віла». Процедура, яка називається рентгенографія органів грудної клітки в прямій проекції, це така досить швидка процедура. Її час складає приблизно з усім оформленням документів до 5-7 хвилин. Потім лікар-рентгенолог одразу отримує на свою робочу станцію зображення і вже починає з ним працювати. Час, через який людина зможе забрати свій результат, залежить від складності патології, яка буде виявлена. В середньому це від 15 до 30-40 хвилин на одне дослідження, на описову частину. За допомогою рентгенографії виявляють запальні зміни легень. Для більш точної оцінки паренхіми та виявлення дрібних ділянок ураження, які характерні для коронавірусної інфекції, а також зміни на доклінічному етапі, коли у пацієнта немає жодних характерних симптомів, застосовують мультиспіральний комп'ютерний томограф. В умовах пандемії дуже часто зустрічаються пацієнти з явною клінікою, тобто то є кашель, то є висока температура, але на рентгенограм видимих значимих змін ми не знаходимо. Тому то є окрема категорія пацієнтів, яких рекомендуємо обов'язково проведення низькодозової комп'ютерної томографії. Техніка виконання така сама, як звичайної томографії, але зона променева навантаження, точніше, набагато менше, ніж при класичній. Тим не менше, можемо визначити наявність тих або інших змін зі сторони легеневої паренхіми. В залежності від того, наскільки будуть виражені зміни, які саме, ми можемо робити висновок про те, чи це є запального характеру зміни, чи це є онкологічна патологія, чи якась поєднана. Ніякої підготовки для проведення комп'ютерної томографії органів грудної клітини не потрібно. 3-4 секунди триває безпосередньо дослідження, попереднє заключення дають одразу, а опис – за півгодини. Ось ми бачимо характерні зони формування пневмонії, так званого альвеоліта. При цьому пацієнт не кашляє, температури в нього немає. Це так звані потерни, тобто найбільш характерні зміни легеневої паренхіми саме при COVID-19. Ну, у даного пацієнта, окрім власне, змін в легенях були і відповідні скарги. Це була температура, це був сухий надсадний кашель без видалення мокрот. Такі дослідження дають можливість запідозрити у пацієнта коронавірусну інфекцію. Далі діють за загальноприйнятим протоколом. Ми відправляємо цього пацієнта додому, дзвонимо в лабораторний центр, сповіщаємо про те, що в нас є підозра на COVID, заповнюємо певну документацію і на протязі день або два до цього пацієнта виїжджає мобільна бригада, яка бере йому аналіз на ПЛР на COVID-19. Цей пацієнт має виконувати ті настанови, які сказав сімейний лікар, і очікувати мобільну бригаду для забору ПЛР-аналіз. Нагадаємо, наразі в краї ПЛР-діагностику коронавірусної інфекції здійснює лабораторія, верифікована МОЗ України. Це Закарпатський обласний лабораторний центр.